Наталія Сергіївна, скажіть, будь ласка, і що були такі наміри, якби ну попросити, щоб ви притиснули хвоста, і може там язик притиснули, щоб ви мені, не щоб доказували, мені, да? Так, щоб мені притиснули хвоста, бо я дуже багато говорю і требую від керівників. Щоб вони виконували те, що по закону. Ти ж не просите чогось проти закону? Ні, я не просила нічого, щось проти закону. Я просила, не просила, я доносила до керівників, що вони мають виконувати закон. А що от з землею, для, як ви кажете, для вашого племінника, це син загиблого, так? Так, значить, з землею. Коли я звернулася до голови, що дайте дитині землю, бо батько його загинув, він сказав, що землі немає. Коли я знайшла в кадастровій карті, в сутисках ще пару вільних, да? Вільних земельних ділянок, хоча ще були такі батьки, які теж не отримали дружини, батьки не отримали землі, то він мене перед всім селом сказав, ось ця сказала мені дайте землю, то такого не буде, що я захотіла, мені дайте. Ну, звичайно, після того я зайшла до нього в кабінет, і в нас склалася дуже некрасива розмова. Настільки некрасива, що думаю, що тітя Люда, яка кулібаба була за мною, вона голові чуть не визивала скору. Бо я йому сказала, що я його притягну до відповідальності за таке, і що земля є в наявності. Я вказала номер кадастрового номеру ділянки, щоб тільки но і пояснила йому тоді ж при цій сварці, що відмова від землі, від земельної ділянки може бути тільки в тому випадку, яка передбачена законодавством. Є перелік вимог Які дозволяють відмовити, може, дає можливість дати відмову в земельній ділянці, скажімо так. Ну там жодна з тих вимог не підпадала. Скажіть, станом на сьогодні оцих родини чотирьох загиблих ваших отримали землю чи ні? Так, це після цього скандалу, коли я вже поскандалила, і коли дідух перевірив дійсно інформацію, що він не може дати відмову, тільки тоді він надав дозвіл на ці земельні ділянки.